Харківські лікарі борються за життя дівчини, яка отримала 90% опіків тіла. Під час молодіжної гулянки її облили горілкою і підпалили. Сьогодні пацієнтку привезли з реанімації до звичайної палати. Дівчина вже спілкується із слідчими. На цих фото Юлія до трагедії. Дівчині 17, вона навчалася у вечірній школі, щоб мати можливість працювати на будівництві. Останні 6 діб школярка у лікарні із опіками 90% шкіри. Чи виживе, медики прогнозів не дають. На сьогоднішній день остається, стан її остається тяжелим. Терапія продовжується. Процес длительний, тому каких-то таких радикальних змінень ще рано чекати. Швидка забрала дівчину із квартири цієї багатоповерхівки. Тут Юлія відпочивала разом із 4 знайомими, хлопцем по 23 роки. Компанія відзначала проводи. Власник квартири Сергій ішов до армії за контрактом. Під ранок у друзів закінчилося спиртне, тоді вони і покликали знайомого, який живе поверхом нижче. Саме 22-річного Павла слідчі називають головним підозрюваним. Хлопець приніс компанії 3 літри самогону. Після нової порції спиртного Юлії стало зле, і Павло, за версією слідчих, вів її до ванної кімнати. Там роздягнув до спіднього та облив холодною водою, що прийшла до тями. У відповідь дівчина почала сваритися. Підозрюваний сказав про те, що він може показати себе як дерзким молодим чоловіком. Він взяв ось той бокал із-під пива, в якому знаходився самогон, за виключенням тої частини, яка була випита, вилив її на голову. Піднес зажигалку в район лівого плеча і поджог. Павла затримали та відправили до ізолятора. Щоправда, свою провину він категорично заперечує. В перший момент, взагалі, я поки я не услышала її стон, я не могла зрозуміти, що вона взагалі жива. Я думала, що це мертвий ребенок. Що у мене була перша реакція, откуда в ванна голая мертва дівчинка. Це матір підозрюваного Олена. Павло покликав її ще до приїзду швидкої, щоб надати дівчині першу допомогу. Жінка стверджує, сама чула, як дівчина викликала Павла на допомогу, а господаря квартири звинувачувала у зґвалтуванні. Я так полагаю, що дівчинка була наркотиками, накачана, спаяна і знасилована. Ці садистські, я можу тільки так сказати, що це побуждення садизму було, розумієте як? Якщо облили і підожгли. Діло в тому, що у нього нет этих качеств. У те, що Павло міг зірватися та накоїти страшного, не вірять і сусіди. 22-річного хлопця вони знають лише як порядну людину. Он отслужив армію, був в охрані, учився. Йому навіть, по-моєму, у нього було розрішення на ношення оружия. А ось про господаря квартири, де усе сталося, люди відгукуються недобре. Кажуть, Сергій багато пиячив та під градусом ставав некерованим. Сусіди впевнені, родичі заплатили хабар, щоб замість Сергія злочин повісили на Павла. Не на камеру, навіть суму називають – $20,000. Мама його купила, все. Пусть відповідають всі. Да, дівчинка пострадала. Вона вважає, що дівчинка теж в 17 років не повинна була йти туди, там, де було, іменно, як ви сказали, 5 п'яних мужиків. 5. У прокуратурі наполягають, слідство триває, і зараз правоохоронці продовжують встановлювати усі обставини злочину. Дівчину вже опитали, але що саме вона розповіла, не уточнюють. Прокурор Харкова каже, йому цілком зрозумілі емоції матері підозрюваного. Він обіцяє перевірити усі вказані нею подробиці, але наполягає, за висновком медиків, дівчину ніхто не гвалтував і наркотики вона не вживала. Всі говорять, в тому числі і врачі, про те, що вона знаходилась в шоковому стані. Я могу только лишь предположить, что ее состояние мама оценила как наркотическое. Тим часом батьки постраждалої Юлі витратили на лікування понад 20 000 гривень. Самое главное сейчас вытянуть, поставить на ноги. Состояние крайне тяжелое. Ну, себя она пришла, разговаривает. Допомогти дівчині зараз намагається і матір Павла. Каже, грошей в неї немає, але вона обдзвонює усіх знайомих, щоб ті прийшли до лікарні та здали кров для Юлі. А ще жінка домовилася із батьками дівчини, коли знадобиться операція з пересадки шкіри, вона стане донором. Чисто по-материнськи, я хочу, щоб були наказані всім, і якщо мій син винен, він буде сидіти. Я не збираюся покривати преступника, навіть якщо там єдиний син.